Сиквели рідко бувають вдалими. Такими словами, Стенлі Туччі виправдовує своє небажання повертатись до роботи над продовженням фільму «Диявол носить Прада» і відразу ж погоджується на зйомки у п'ятих «Трансформерах». Про сповненого протиріч актора поговоримо детальніше у наступному сюжеті. Та спершу дізнаємось, як Він Дізель готується до ролі Грута у сиквелі «Вартових галактик». Важко було не запам'ятати фактурний персонаж Віна Дізеля у «Вартових галактики» на ім'я Грут. Хто пропустив першу частину, нагадаємо. Це деревоподібна істота, яка мандрує просторами Всесвіту зі своїм маленьким другом-єнотом. І єдина фраза, яку можна від нього почути – «Я Грут». Така його відповідь на всі питання. Віну довелось добряче попітніти в студії, підбираючи щоразу нову інтонацію для цих слів. Та якщо ви думаєте, що через небагатослівність героя Дізель вчив менше за інших, то ви помиляєтесь. Перед зйомками сиквела «Вартових галактики» актору, як і його колегам, вручили текст. Джеймс Ганн розробив для Грута спеціальну версію сценарію, в якому прописані всі його репліки. Цікаво, що репліка «Я Грут» там жодного разу не зустрічається. Слова потрібні Дізелю для того, аби він розумів, що саме хоче сказати його дерево, вимовляючи «Я Грут». Адже щоразу мається на увазі новий підтекст. Що й сказати, винахідливо. Нагадаємо, друга серія космічних пригод команди «Зоряного лицаря» вийде на екрани 5 травня наступного року. А от появу іншого сиквела глядачі так і не дочекаються. Мова про анонсовану раніше другу частину стрічки «Диявол носить Прада». Стенлі Туччі заявив, що не зацікавлений у зйомках продовження картини. Іноді найкраще, що ми можемо зробити, це залишити все як є. Адже насправді є лише декілька вдалих сиквелів, каже актор. Натомість інші зірки фільму не проти повернутись до своїх ролей. Енн Хеттавей та Емілі Блант натякали, що готові удруге втілити своїх персонажів у разі екранізації другої книги. Та наразі достеменно невідомо, чи дадуть кінобоси їм таку можливість. Що стосується Стенлі, то його позиція щодо зйомок у продовженнях не така вже й непохитна. Адже він підтвердив свою повторну появу у п'ятих «Трансформерах». Як відомо, його герой Джошуа Джойс уперше був представлений глядачам у фільмі «Трансформери. Час вимирання». Туччі втілив очільника крупної корпорації, що прагне створити систему, здатну дистанційно контролювати трансформерів. Наступний епізод «Трансформери. Останній лицар» побачить світ у червні наступного року. До своїх ролей повернуться Марк Волберг, Джош Дюамель, Тайріс Гібсон та інші.